Непогані такі великі м'ясисті ці помідорчики. Кумато. Ці не дуже смачні. Найсмачніші рожеві і оці помаранчі. Ці теж непогані. З чесничком, з сальцем, з зеленю. Ого. Непогана опція. Твердуватенькі, але хтось на шашлики поїде. Я ще кашлюю. Сіні. Кавунчики вибирають. Почому кавунчики? $29.99. Димка. Ще там 50. Виноградик. Я навіть не знаю, що я хочу. Немає у мене такого апетиту ні на що. Нічого не хочу. Це нектаріни, може, би їла, але вони якісь ще дуже тверді, треба, щоб вони. Ну, так купив, ще трошки полежали. Яблука дорогі. Ну, не для мене дорогі, а в порівнянні з тими цінами, там, де я брала. Дороговато. ВТБ дешевше, ніж в Новусі. Це нормальна ціна. А ці дороговаті.